региона, мы говорим не милиции. Зробіть коридор спереді. Обладеніло. Кличко спілкується з людьми, вони розказують свої якісь бачення, він розказує, що він хотів би щось змінити, що він хоче піти на переговори, але поки що переговорів немає. Зараз можна вирішити один крок. Президент може відправити відставку. Уряд. Голоси про нові вибори.
І правильний став про Захарчин. Це буде виходом. Це перший крок. Це перший крок. А яка його позиція, Віталій? Я не знаю. Ну не буде того здавати. Я ж можу докажу.
Ваня, вогнепальної зброї. Почнуться люди витягнуть просто всю зброю, яка в них є, і почнеться стрілянина. Мене це хвилює найбільше. Я цього справді боюся. І поки що відповідь на запитання не отримав. Тут не буде застосована вогнепальна зброя. Дуже сподіваюся, тому що мене найбільше. Я цього справді боюся. І поки що відповідь Канал 1, уровень 2, канал 4, уровень 2. Прокуратура, аби там з'ясували, хто пошкодив бруківку під час сутичок на вулиці Грушевського.
Потрібно заплатити за пошкоджену бруківку у КНДА не підрахували на